«Русалонька» – неймовірної краси кінострічка від Walt Disney Studio. Відомий з дитинства сюжет про кохання молодих людей з різних світів захоплює знову і знову. Завдяки прекрасно підібраному акторському складу, фантастичним картинам підводного світу та його кумедним мешканцям. Фільм став дебютним для виконавиці головної ролі співачки Голі Беррі та спричинив неабиякі суперечки навколо темношкірої Аріель. Але її співочий талант безумовно прикрасив цей морський костюмований мюзикл. Сходіть на перегляд у Woodmall Cinema та переконайтесь самі.